Протягом попередніх років територією Закарпаття пройшли інтенсивні паводки, які завдали непоправної шкоди оселям громадян, об'єктам комунальної власності та берегоукріпленням. Вкрай потрібно вжити дієвих заходів щодо недопущення активізації сувних процесів, відновити функціонування знищених берегоукріплень, побудувати такі на нових паводконебезпечних ділянках річок, провести регуляцію та розчистку русел річок та потічків, укріпити береги, мости, шляхопроводу, відновити знесені паводками підпірні стінки, містки та переходи. Про необхідність виділення коштів на протипаводкові програми були неодноразові звернення народного депутата України Василя Петьовки до прем'єр-міністра. У неодноразових зверненнях народний депутат звертався до прем'єра. У запитах вказував на необхідність виділення коштів на берегоукріплення та протипаводкові заходи, адже внаслідок нефінансування протипаводкових програм населені пункти постійно страждають від підтоплень та паводків, що несе значну шкоду інфраструктурі та народному господарству. Завдяки в тому числі і зверненням народного депутата наразі на Тячівщині розпочали роботи по берегоукріпленню. Зараз біля ріки ні екскаваторів, ні вантажівок. Та ще понеділок, кажуть місцеві, техніки тут вистачало. На автівки вантажили гравій та звідси вивозили. Це і обурило тутешніх. Люди встановили бетонні плити, щоб заблокувати проїзд до ріки. Ми засклали і завезли ми там тут балки. І перекрили, заплатили ми 600 гривень. Аби прийшов кран, би поклав перекрити дорогу. Люди кажуть, нібито гравій з ріки вивозять незаконно, хоч представники водного господарства і пояснювали, техніка проводить розчистку русла тереблі. Нам поборобили.